Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні о 18 годині у Палаці кіно, що на вулиці Івана Франка у Тернополі, відбудеться показ фільму «Легіон. Хроніки української галицької армії». Стрічку покажуть під час кіномарафону «Нескорених націй», який у Тернополі організовують втретє. Про це нам телефоном розповів керівник Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу Микола Месак. Показ проходить в рамках кіномарафону «Нескорених націй». Це цикл кінопоказів про національну визвольну боротьбу різних народів. В Тернополі він вже втретє проходить. Сам фільм присвячений сотій річниці від зриву, який ми святкуємо 1 листопада. Цей фільм Тараса Химича. Там він створює ментальний фільм. Кажуть, що він створений з Discovery. Тобто там дуже є багато документації, яка є перемішана різними художніми сценами. Якщо ми дивимося фільм, іноді ми чуємо слова за кадру, де розповідається про події, як в звичайних документальних фільмах. І поміж тим ми бачимо там цікаві художні вставки, там боїв окремих, розмов львів'янок і стають учасниками листопадового зриву і таке інше. Ну і так само спогади очевидців в документальному фільмі зображені так само в художньому вигляді. Що ми маємо спогади якогось діяча, учасника революції, то ці спогади подаються в вигляді інсценізації. Тобто збирається якийсь актор, який схожий на цю людину, він розповідає ніби від себе. Це створює таке враження, ніби ти дивишся фільм не документальний, а художній. Зазначив, 1 листопада в Україні відзначатимуть 100-річчя листопадового чину і проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Листопадовий чин – це українське повстання, яке відбулось у Львові, організоване в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року Українською національною радою силами українських січових стрільців у Королівстві Галичини і Волині, землі Австро-Угорської імперії, з метою встановлення влади української держави, повідомив історик і професор Микола Лазарович. Сьогодні о 9 годині у Тернополі у соціальному пункті, що на Лисенка 8, відкриють фотовиставку «Файні внуки». Під час неї репрезентують 15 фотографій. Про це нам повідомив організатор виставки Сергій Губарєв. За його словами, на фото зображені люди похилого віку. Організувала таку виставку громадська організація «Файні внуки». І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде сонячно, без опадів. Температура повітря коливатиметься вранці 12-15 градусів тепла і ближче до обіду підніметься до 18-20 градусів вище нуля. Якою буде погода в області до кінця тижня, нам телефоном повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На 1 листопада погода буде мінливо-хмарною, без істотних опадів. Південно-східні вітри – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів, в день 14-19. Практично нічого по погоді не зміниться і на 2 листопада. Знову ж таки, без істотних опадів і температури повітря коливатимуться вночі від 7 до 12 тепла, в день 12-17 тепла. На 3 та 4 листопада буде без істотних опадів. Температура повітря 3 листопада вночі 6-11 тепла, в день 13-18. 4 числа вночі 2-7 тепла, в день 10-15. І поки що у мене все. Наступний випуск новин дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Побачимось.